Отже, про ситуацію на заблокованих ділянках кордону говоримо із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю, Яна. Знову румуни заблокували ділянку кордону, пункти пропуску, так, на румунсько-українському кордоні. Яка там нині ситуація? Скільки застрягло автомобілів, вантажівок через цю акцію? Власне, сьогодні третій день, коли знову розпочалися дії з блокування на території Румунії. Протягом вихідних, суботу і неділю, блокування ми фіксували, за інформацією, яку маємо від румунських колег, навпроти пункту пропуску Порубне, це з румунського боку пункт пропуску Сірет. Десь за 3 кілометри від кордону на автошляху представники аграрного сектору перекривали рух для вантажівок. І, власне, такі дії вони здійснювали, починаючи з дня, і ввечері їх завершували. Сьогодні знову поновилося блокування, але вже, на жаль, на двох напрямках. Знову ж таки, по напрямку пункту пропуску Порубне, і додався ще напрямок пункту пропуску Красноїльськ. Це з румунської сторони пункт пропуску Віково-Десус. І до 17-ї години по напрямку пункту пропуску Порубне ми все ж таки відмічали часткове уповільнення руху, а вже о 17-й годині сьогодні румунська сторона повідомила про певне припинення руху вантажівок в бік Румунії. Ну, звісно, що це пов'язано з тими діями, які вчиняють представники, які здійснюють блокування. І, власне, по напрямку пункту пропуску Красноїльськ рух, ну, практично від початку блокування він не здійснюється. Скільки зараз вантажівок там стоїть? Ну, мені складно судити, скільки зараз перебуває. В електронній черзі записані, принаймні. Ні, якщо говорити про електронну чергу, то це напрямок виїзду з України. При тому, що по напрямку пункту пропуску Порубне в Ячерзі десь перебуває зараз близько 600 вантажівок, але звісно, що вони фізично не присутні на кордоні, бо в подальшому отримують від системи повідомлення про те, коли вони саме можуть перетнути кордон. А по напрямку пункту пропуску Красноїльськ черга жива, там не діє електронна черга. Ну і, власне, перетинати кордон там можуть тільки вантажівки, які слідують порожніми. І десь годину тому, за нашими спостереженнями, десь близько 20 транспортних засобів очікували на можливість перетину в бік Румунії. Власне, від румунських колег ми поки не маємо інформації, скільки на цих напрямках перебуває в чергах вантажівок в бік України. Але сподіваюся, що такою інформацією вони з нами поділяться. А польські колеги якою інформацією з вами діляться? Чи є там хоча б якесь полегшення на польському кордоні? Ну, ситуація практично незмінна. Три напрямки, які блокуються, є Година, Раваруська і Краківець. Станом на ранок сьогодні це десь 1200 вантажних транспортних засобів сукупно, які знаходилися на території Польщі на цих трьох напрямках і очікували на можливість перетину кордону в бік України. Більш-менш інтенсивний рух залишався по напрямку пункту пропуску Краківець, найменший по напрямку пункту пропуску Ягодин, хоч, котре, нагадаю, це найбільший такий інфраструктурний напрямок, який може пропускати за добу 1200-1400 вантажівок в обидва напрямки. І після розблокування 6 січня напрямку пункту пропуску Шегині-Медика рух тут відбувається, ну, достатньо інтенсивним відповідно до пропускної спроможності пункту пропуску. Це десь 500 вантажівок за добу в обох напрямках. Але звісно, що цей напрямок також має чергу. Станом на ранок сьогодні це десь 950 вантажних транспортних засобів. Бо звісно, що і водії, і перевізники шукають собі всі можливості, всі напрямки для того, щоб перетнути кордон. І за останній час, за останні дні ми бачимо поступове збільшення черги по напрямку кордонів з Словаччиною і Угорщиною. На території цих країн в бік України знаходилось станом на ранок десь по 500 вантажних транспортних засобів. Це напрямки пунктів пропуску Ужгород і Тиса, відповідно. Але тут також, на щастя, рух не блокується, і інтенсивність руху відбувається як в бік України, так і в бік тих країн, ну, власне, Словаччини та Угорщини. А чому ж тоді повільніше стали пропускати? Чому черга сформувалася?
Черга сформується через те, що більше водіїв і перевізників обирають собі цей напрямок для того, щоб перетнути кордон. А пункти пропуску забезпечують інтенсивність перетину, власне, саме кордону за добу, відповідно до інфраструктурної спроможності кожного з пунктів пропуску. Все зрозуміло, тому що, знаєте, черга ще на інших ділянках кордону якось так тривожно прозвучала, просто через те, що люди обирають інший напрямок. Дякую вам дуже за те, що приєдналися, розповіли останню інформацію актуальну про блокування кордонів наших західних і південних. З нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну а далі у нас випуск новин.